Как вы это сделали? Надо его уважать. Надо было смотреть. Пакуйте. Сьогодні, щоб пограбувати банк, не потрібно знати типи сигналізацій та досконало вивчати план приміщення. У 21 столітті метод, як нагріти свою фінансову установу, інший. Схема така. Визначаємося із банком. Беремо чималий кредит, скажімо, у кілька десятків мільйонів валюти. Як заставу віддаємо свою нерухомість. Рік-два справно платимо по кредиту, аби не викликати ніяких підозр. Далі знаходимо прогалини в законодавстві, розв'язуємо Феміді очі та даємо ж в руки власні акції на суму, яка перевищує ваш борг перед банком. В розрахунок видаємо векселі, щоб надалі бути винним сам собі. Останній крок – оголошення себе банкрутом. І вітаємо! Ви при грошах та при своїй нерухомості. У таку пригоду потрапила одна з найбільших фінансово-кредитних установ – Райфайзенбанк «Аваль». У 2007 році банком-позичальнику «Укрпромпроект Будсервіс» було видано кредит на значну суму. Підприємством протягом близько 2 років виконували свої зобов'язання, сплачувались відсотки за користування кредитом. Однак, починаючи з 2009 року, відсотки підприємство перестало сплачувати. Даний кредит підтримувався заставною нерухомістю. Заставою виступив столичний офісний центр, який належить позичальнику «Укрпромбудсервісу». А згідно з чинним законодавством, якщо нічим платити за позикою, то банк може забрати майно. Але вже 2 роки поспіль між банком та боржником ведуться судові дебати, і кількість судових слухань сягнуло більше 200. Підприємство не мало бажання виконувати свої зобов'язання кредитні і повертати кредитні кошти, а тому вдавалося до різних способів, в тому числі і у судовому порядку, до уникнення від виконання зобов'язань. Оскільки «Укрпромбудсервіс» оголосив себе банкрутом, ми звернулися за роз'ясненнями до ліквідатора підприємства. Ну, я вважаю, що я не маю права знати подібну інформацію, тому на даному етапі доцільно було б припинити наш телефонний зв'язок і нашу телефонну розмову. А чому? Коментарів по даному питанню. А чому? Отже, ситуація патова. Банк залишився без позичених грошей і завдяки розв'язаним очам Феміди без заставної нерухомості. Райфайзенбанк «Аваль» не єдиний у своєму горі. За оцінками експертів, вся вітчизняна банківська система на сьогодні має 183 тисячі судових справ по позичальникам. Наслідки очевидні. Кредитам під заставу нерухомості зась. Якщо взяти баланси більшості наших індустрій, і компанії, і організації, то вони збиткові або на межі збитковості, що говорить про неможливість активного їх кредитування. Тому, знищивши механізм застави, я скажу, переважно не міжнародною кризою, а внутрішнім українським фактором, називається недосконале, непрозоре, непередбачуване юридична судова структура, вона закриває перспективу економіці бути підтриманий кредит. А поки влада бореться в лапках з корупцією у своїй же царині, мітливі українці роблять бізнес під гучною назвою «Розведи банкіра на гроші».